Весна йде, красу несе, а в тій красі буяє все. Дівчатка, трошки не вдалося мені вам показати сонечка, бо вже в мене після обід квітнуть квіти. У мене надумав цвісти декабрист втретє за цей сезон. Фіалочка Ліни Сергієнко квітує, буяє. Ну, якась вона така, ніби вона й гарна, не ніби гарна, а вона дійсно гарна. Але, мабуть, вона якогось такого простого сорту, що вона квітне і квітне. Одні суцвіття викидають, оцвітаються, а другі квітнуть і квітнуть. Зазвичай такі оті фіалочки-химери, то вони пару суцвіть викинуть, оцвіли і все. А тут вона буяє пишним цвітом і з кожним разом квітка все більше і більше. Тут чоловік мені примостив мед, не спіла вам навести краси. У нас усе по-швидкому тут робиться. І ось мій декабрист знову радує мене таким цвітом. А в нас на дворі сонечко, хоча вже сьогодні, яке в нас 6 грудня, ой, лютого, День Оксани, всіх Оксаночок свято в мене у моєму кругі спілкування. Багато Оксан, і всі вони якісь такі, ви знаєте, відкриті, чесні, прямі, прямолінійні, самодостатні. От я за це їх і люблю. У мене є подруги Оксани, от вони такі відкриті. Ви знаєте, вони, як то кажуть, та, ну так як зі мною. Зі мною легко, але я на все маю свою думку, так як і мої подружки Оксани. От мені з ними легко. Люблю Наталь. Наталії мені імпонують. Оксани. Моєму якось у життєвому всесвіті. От ви не кажіть, а якось життя так вносить свої корективи. В мене в моєму житті моя кума, подружка, сама перша є Алла. Вони мені імпонують, Алли. Тоді з'явилися Оксани і Наталі. От вони мені, ну, до душі. І Світлани ще хочу сказати. От якось так, дівчатка, в мене складається по життю, що якось, ну, багато, значить, що від імені залежить багато. Так само, як оце я вже з роками аналізую, що Валентина – це сильна, так таке воно є. Не так нас назвали спроста, дякуючи моєму батькові, Царство Небесне, він мене назвав Валентиною, бо я родилася 77-го року, і він мене назвав, сидів у кафе, відмічав моє народження, і щось йому придумалося назвати мене Валентиною Володимирівною на честь Валентини Володимирівни Терешкової. Ну, як я не знаю насправді, який чи Володимирівна, чи ні, це до мене дійшла вже така історія, ну, я думаю, що, мабуть, вона була Володимирівна. І мене так батько і назвав. То от по життю мені імпонують люди з ім'ям Оксана, Наталя, Світлана. Якось так мені до душі, враховуючи їхній, як то кажучи, ще враховуючи по гороскопу знак або асцендент, чи як вони говорять, там є протиполежний рак, діви, раки, мені імпонують скорпіони. Оце воно дійсно так, кроме Козерога. Ще хотіла б сказати, що мені підходять люди з ім'ям Вікторія. Ну, якось я не замічала, але вже з роками. Спочатку мені не підходили ці люди, ми з ними були якось не на одній хвилі. Але вже після 30 я їх стала розуміти. Ми якось, ну знаєте, ніби я оце Козерог земний знак, то я імпоную такі земні знаки. Але є Вікторії, які є земні, не діви, не козероги. І ще є знаки там, тельці, здається. То, ну, з ними мені легко. Якось так. Ну, це вже я відплива. Так, у мене сьогодні 6 лютого. Всіх вітаю з Оксаною. Всіх з ним Ангела Оксани. Бажаю вам всього найкращого, мої Оксанки. Вітаю всіх блогерів, які є Оксани. Оксана В'язаний куточок Оксани. Оксана Недошитко. Які ще є Оксани? Оксі Кніт, здається. Ну, дівчатка, ви самі знайдете, хто у мене є Оксани, блогери.
Всіх вітаю. І всіх вітаю, Оксан, моїх подружок. А в мене вже робочий день закінчився, перший мазень. Зараз стартую на другу роботу. Волосся вимила, їсти приготувала. Вже в мене 3 години. Мені треба швидко зняти до вас привітання і стартувати на другу роботу. Дівчатка, святом вас, миру нам та перемоги, благополуччя, Божої благодаті. Дякую вам, що ви в мене є, мої улюблені Оксани. Ой, яка красива квіточка, квітує, радує мене. Щойно для мене була гарна новина у Вайбер, що нам сьогодні не йти на роботу. Нам сьогодні потрібно було йти на 3:30 і до 12 ночі. Ну, щось там склалося з поставкою заготовок, то йти завтра на 7 годин ранку. Чому я дуже-дуже рада. Зараз буду в'язати, бо в мене купа справ, купа в'язання, а часу немає. От поливала саме квіточки і до вас звернулась. Ось квітує Лінина квіточка. Я, мабуть, вже вам показувала, бо вчора знімала початок такого влогу. Буде зв'язаннячком влог, то ось так, то не гаючи часу, їжа в мене приготована. Зробила курку табака, чи як там правильно говорять, півкурки. Зробила рис, узварчик, манник спекла, суп є гречаний з сухариками. То на сьогодні моя місія закінчена на кухні. Чисто, зараз попилососу ще і все. Йду за в'язання і в кінці дня зніму, що мені вдалося прив'язати, щоб був такий, як відеощоденник, що мені вдалося. А планую зараз, бо в нас на дворі вже, морозець, сонячно, ось так гарна погодка. Покажу вам сонечко, яке світить. До чого я веду? В голові одне, а показую вам за інше, що діти пішли в школу, і в школі якось прохолодно. Будемо ходити ми 2 тижні, то в нього такий теплий костюм спортивний, він його одягає. Думаю, потрібно ще дов'язати мені його оцей светрик з воротничком, з комірцем, щоб було йому тепліше. То буду цим займатися. Ох, і квітне, Ох, і краса, не нарадуюсь. Кожного ранку поставила на кухні саме більше часу проводжу, то в мене квіти всі на кухні, щоб мене радували. Так що, дівчатка, все, привіталася з вами в сьогоднішньому дні. Сьогодні в мене вівторок. Розказала, показала, біжу в'язати, не трачучи часу. Почну із джемпера сину, бо він синій, а ввечері почну... Резиночку зв'язала, щось мудрувати з тим, з неоновим, з розовим неончиком, щось просувати. Сьогодні запроголосували 348 депутатів. Попередній указ діяв до 19 лютого. За новинами... Гаррі, хазяїн прийшов в школи. Ти скучив? Чи ні? На сонечку грієшся, так? Як справи в школі? Нормально. Все добре. Mm-hmm. Давай, переодягайся, обідай, бо сонечко засвічує всіх свої справи. Кіт гріється. Назарчик зараз буде тут обідати. Учить уроки, а я в'яжу свій рожевий такий неончик. Підбираю візерунок, пробую. Покажу потім детальніше. Дівчатка почала смажити, а тоді, думаю, потрібно ж з вами поділитися ностальгією. Не дивіться, плита грязна, не мию зараз, бо посмажу, це воно так летить з нього. З цього ще я вам покажу. То плиту не мила, бо буде страшне. Показую вам. Оце летить, стріляє жир аж сюди. Смажу я, зараз вам наведу. Із 90-х, хто пам'ятає, були у нас
так би ближче не підійду. Отакі. Зараз вони отакі снечки, а тоді воно, не знаю, як воно називалось. Ну, пам'ятаю я точно, що такі квадратики. Пам'ятаєте, жарили ми? Ось будемо зараз з вами смажити їх. Я вже трішки посмажила. Смачні. Купувала в магазині Аврора. Смажити в олію. Зараз нагріваємо олію. Бо я вимкнула, думаю, покажу вам. І занурюємо туди отакі квадратики. Якщо мать не готова, ще олійка не закипіла, бо я вимикала. Отака пригода. От. Будемо закидати. І потрошку смажити. Тут треба багато олії, бо я не пристосувалася, взяла волосковорідку, а в неї менше влізе. Треба так, щоб вони повністю були занурені. Будемо зараз так смажити їх. Так, розсунула трішки. Такі справи. Сьогодні у мене неділя, ще не в'язала, не всідалася. Відзняла відео вам, змонтувала тижневий влог. Приїхав чоловік з роботи, з'їздили за покупками, бо якось все закінчується. В Аврору зайшли, там таке миючи, забула купити перво для чорного. Вже стою головою, треба писати. Фейрі не купила, перволь не купила, перволя там і не було. Я ото переключилася, шукала перволь і не знайшла, не звернула увагу на фейрі. А можливо, там його і не було, бо я б точно побачила, воно на одних поличках. Бо ці всі не дуже економічні. Ось брала отаке Ріо у тебе, воно непогане, в принципі. Ну, як порахувати по розходу, то вигодніше брати фейрі. Воно то дорожче, звісно, але це швидко закінчується. Фейрі як поставив, так і є в тебе. То тільки поставив, вже й закінчилося. Отак воно. Не знаю, вам видно, не видно. Не кулінарне шоу, так канал. Ну, не вдається мені підлізти ближче. А з руки знімати незручно. Це так воно починає. Чи зараз, мабуть, я візьму в руки вас. Ну, тримайтеся. Оп. Щоб так було вам краще видно. Лампочки не вимкну, бо зараз спробуємо. Отак починає воно позиритися. Отакий. Меджік. Солонкувате таке на смак воно. Пишуть, що смакує до напоїв, ну, можливо, до пива. Ми зараз будемо спробувати з пивом. Обсмажувати в добре розігрітій сковорідці. Помішувати протягом 50 секунд до досягнення золотистого кольору. Приправити за смаком. Рекомендується вживати в якості легкої закуски, перекусу. Відмінно смакує з напоями та першими стравами. Ну, в принципі, я сьогодні варила гречаний суп. І щоб син краще їв, я туди додаю вже, як насипаю, сухарики. Сметана зеленню чи бекон, то можна оце до супу додавати таку хімію. Звісно, що я не рекомендую, що це там є корисною їжею. Хімія хімією, ну, хочу включилась показати, що таке було в нас у 90-ті роки. Можливо, хто пам'ятає, це була новинка, привезена чи з Польщі, чи звідки, то зараз воно є. А я газ прикрутила, до нічого так довго. Додам зараз газку, і воно запозириться. Оце такі, дівчатка, справи. Хотілося б ще мені сьогодні пов'язати. Хоч почати синові другу шкарпетку.
бо до джемпера з ангори ще не приступала, не розпускала. Як поклала, так якось я трішки засмутилась. З тим же у мене вийшло, ну, доберусь до нього. І ще дістала сину джемпер синій. І виявляєте, я на нього поміряла, рукав короткий. От я помітила по шкарпетках, що він трішки виріс. Якось, ну, кожен день його бачу, він, ну, зі мною знаходиться вдома, то ніби він і не виріс. А по ножки нога виросла, по шкарпетках помітила, бо прийшлося новий в'язати. І джемпер. Я дов'язала один рукав, ну, та можливо і місяць назад уже. Така в мене швидкість в'язання, що дитина й виросте. І вже потрібно дов'язувати сантиметра два. Я ще як в'язала, говорила, що зробила маленьку резиночку, бо можливо на наступний сезон прийдеться дов'язати. По довжині светрик нормальний, а рукав короткий, то буду розпускати на одному резинку дов'язувати. Ну, я поки що той рукав не займала, а підняла петлі на другому рукаві, прив'язала. Це я зранку. Бачите, вам збрехала. Зранку я, поки мене готувався бульйон на суп, прив'язала, можливо, сантиметр. Зранку-зранку зробила собі каву. У мене такий ритуал вихідний день, якщо так, мій день починається з кави. І з перегляду дівчат, кого я не бачила, подивилася. Кого я дивилася? Світланку давай зв'яжемо, чи пов'яжемо. Кого я ще сьогодні подивилась? Мої петельки Оксану. Так що, ну то таке. Подивилась два відео і пішла працювати. Ще до комп'ютера не доходила, завантажила тільки швиденько відео своє і пішла по справах. Ось так воно підсмажується. Ну, щось в мене на маленькому огні. То... Отаке. Так повинно бути, бо я вимкнула, була, прикрутила, не замітила газ, і воно в мене погано розкрилося. Вони оце так перший раз неправильно, такі маленькі не повинні вони бути. Вони дуже сухі. Отак повинно, температура 180, а я, ну, складно і робити, знімати, телефон в руці тримати. Оце отак, їх не пересмажити потрібно і витримати температуру. Буду діставати. Стріляє так, треба бути обережним. Я відійшла, бо вже вся плита і стіни. Якось так. Ну, смачно. Так, дівчатка, не вдалося мені підключитися. Раніше показую, що в мене зв'язано. Сьогодні в мене вже п'ятниця. Буду монтувати відео, щоб завантажити на вихідний. Покажу, що в мене склалось, бо не знаю, чи вдасться мені пов'язати. Сьогодні планую до роботи тільки розпускати. Можливо, трішки ще щось пов'яжу. Потяглися руки до цього джемпера, думаю, пов'яжу. Стала в'язати, не зрозуміла, що сталося. Якось так легко глянула, а в мене тут сповзли всі петлі. Цей піврядка не прив'язала, а що сталося? Ой, ці кнітпро. Ось, що сталося,
виліз цей трусик. І клейче пересохнув, правда, в мене вони давненько ці спиці. Вже років, мабуть, 7 чи 8. Пересохло оце тут. Чи клей пересихає, воно вирізло. Тут великий зазор такий, щоб сюди ввійшло в оцей тубус. Але все одно витялось. Хоча я не смикала, трусик у мене тут 100. Переодягла, щоб переміряти на себе, подивитися, як... Скільки мені ще регланну лінію вив'язувати. Але вийшло, що порвалися. Не знаю, я вже їх раз склеювала. Ну, якось так. Ламалися вони тільки й того, що вони гарні. На них зручно в'язати мохер, не так він біжить, не так швидко петлі тікають, скажімо так. Вони красиві, саме естетичний вид у них такий гарний. Дерево отак... Такими кольорами розфарбовані. Вони приємні, в руці тримати гарно. Ну, не під усе підходять мені. Так я ще слабо в'яжу. А як дівчатка тугенько в'яжуть, то ці спиці не підійдуть. По них слабо ковзає в'язання, слабо йде. То зараз буду їх ремонтувати. І їх взагалі зняти. Мабуть, я їх зараз зніму, а тоді вже попрошу чоловіка, хай якийсь мені гарний клей підбере. І поремонтує. Це таке в мене по цьому процесу спиці відлетіли. Що я просувала на цьому тижні? Просувала джемпер сину. Я не знаю, чи говорила вам, чи ні, що добре, що приміряла, бо в нього він витягся і ручка виросла. Так це місяць прийшло, поки я його в'яжу. То потрібно нам буде тепер дов'язувати й другий рукав. Ось якби, щоб усе нормально було, то можна переходити, мені було б уже б на резиночку. Але тепер треба цю резиночку розпустити і зв'язати ще лицевою гладі на таку довжину, а потім резиночку. Ось що сталося, хочу сьогодні, це до роботи, тут невеликий проміжок роботи, зв'язати, бо в нас морози, діти пішли в школу, ходять вони в школу. 2 тижні вдома, 2 тижні ходять, то зараз ходять. Ось, бачите, вже за звичку стало показувати інструменти, якими в'яжу, і давати їхню характеристику в процесі експлуатації з роками. Цим рока десь років 2. Це Аді, всім мені вони подобаються, вони тільки трішки в них облізла оцей нікель, світле покриття серебристе, а залишилось таке трішки як бронза. Ну, це в цих місцях, де піддівається петелька. По тросику в мене нарікань немає, все нормально, тут ніде не зачіпляється. В принципі, спиці зручні, подобаються. Оце такий мій процес. Далі, дівчатка, я ж в'язала, ви ж не думайте, я ж в'язала свій неончик. І що з нього вийшло, зараз покажу. Включу комп'ютер, бо мені треба почитати коментар. Приберу його в кадру, хай не засвічує нам фокус. Так, почнемо з коментарів, трішки вам перечитаю. Валентино, яка у вас шикарнюча серветка на столі? Серветки – це моя любов. Любов може їх в'язати безкінечно. Можу, мабуть, в'язати безкінечно. Так, дівчатка, хочу сказати, вже писала і говорила, що це подарунок. Це подарунок канал Валентина «Творимо красу». Під відео буде посилання на її канал. Вона мені подарувала багато таких серветочок і сніжинки в'язані. Кому цікаво, переходьте на канал, дивіться, в неї все є. Канал її базується на побудові МК по в'язанню серветок, то дивіться. Я до такого рівня ще не доросла, чесно кажучи, і вже й не доросту, бо в мене вже зір не той, я вже його не бачу. Так катастрофічно дівчатка падає зір, я не знаю, що я буду далі робити, що я буду далі в'язати. Ну, щось буду... Окуляри мені до поміч, як то кажуть, але такої краси я точно в'язати не буду. То любуйтеся в кадрі красою і переходьте до Валюші.
Так, ну тут багато приємностей. Дякую вам, дівчатка, за підтримку, що ви мене підтримуєте. Де я в останньому є відео говорю там за МК, за коментарі, за все. Ви підтримуєте. Що цікаві такі відео, то будемо знімати все, як душа бажає. Не обов'язково такі інформативні відео, потрібні такі і для балачок, для в'язання, так? То я так потихеньку і буду. Бо якщо я зупинюся, багато рекомендували відпочити від зйомок. Якщо я зупинюсь, то я вже себе знаю, далі ні. Ось я почала знімати, мабуть, у понеділок влоги. Вже сьогодні п'ятниця. І в мене якось і не дуже в'язалося, і рука не тяглася. Як я дам собі ще більший відпочинок, то... Не буде такого. Шапочка бомба, хочу тепер і себе такую. Спасибо, Валентина. В'яжіть задоволення про біленьку шапочку мою. Це був такий коментар. І ще прилетів коментар про шапочку. Я просто зачитаю, просто хочу сказати, що у нас у кожного свій смак, свої потреби. Ще коментар. Кілька років назад в'язала світерочок таким візерунком з пряжі Алізе 240 метрів. Правда, рапорту розмір збільшувала, то нічого не косила. Можливо, так. Ви знаєте, я ще сходжуся до думки, те, що, ну, бачите, тут не зазначив коментатор Світлана, як вона в'язала. Можливо, вона зворотно-поворотними рядами в'язала. Я в'язала по кругу. І на МК, на якому я дивилася, теж косину цю видно було полотна. Але на голові воно не так критично. В принципі, це для мене зовсім не є проблемою. Так. Кнітпрозінк, набор, все з ним добре, говорить коментатор. Спиці на тросики так накручуються, що потім розкрутити не можу. А от на один з купованих додатково тросиків, то прикручується погано і дійсно відкручується в процесі роботи. Так от, можливо, є підробки, можливо, це є не оригінальні. Хоча, ви знаєте, так, я спочатку купувала наборчик перший, у мене був кнітпро, ці роз'ємні, там три види спиць були. Потім уже я тросики докуповувала, того, що там був тросик 40 не було. Мені потрібен був маленьким і купляла 80 я тросик. Хоча на сайті Кнітпро я його купувала, на їхньому чогось не підходило, не знаю. Можливо, дійсно, ті, що в наборі краще підходять, якісніші, ніж ті, що продаються окремо. Так. Світлана, давай пов'яжемо, говорить, що шкарпеткова пряжа Вінтер'ян здалася тоншою, вже дві пари з неї зв'язала. Це має на увазі про цю. Вона дійсно мені теж тонша дівчатка. Трішки, але є тонша. Вона схожа на оцю, як вам зараз, на оцю, така тоненька-тоненька, на цю ще я синою в'яжу шкарпетки. Друга шкарпетка ще не зв'язана, того й не показую. Бо на вихідному планую дов'язати. Вже остаточно. Одна є, друга за другим ділом немале. Доброго вечора. Можна замість дірочок зв'язати зірочки. Це про ангоровий мій джемпер. Я, чесно кажучи, розчарувалася ним. Я його зняла, поклала, щоб його не розпустити зовсім. Мені дуже подобається, як у горі лягло, як обробилася горловинка, все. Ну, поки відклала. Відклала, зв'яжу те, що є, потім він полеже, бо буває зачасту таке виріб полеже. Ти від нього відпочинеш, тоді якісь прийдуть нові ідеї. Хоча ідея в мене вже давно є, вона первоначальна, скажімо так. Але, ну, хай полеже. Надя пише, в'яжемо разом з Надією, а не пробувала коси на шапці в'язати в дзеркальному відображенні. Светик непоганий, але дійсно ті отвори не дуже гарно виглядають. Перев'яжеш і буде гарно. Так, Надійко, перев'яжу і щось буде. Буде гарно по-любому, бо мені носить і мені буде гарно. Шапці в дзеркальному відображенні? Ні, не пробувала і не заморочувалась, в'язала. Мені хотілося зв'язати таку, як у мене була. Мені вона подобається і навіть воно, ви знаєте, оці, як воно трішки косить, наче як на зефірі оці закрутки, то
подобається. Ще, дівчатка, ось такий коментар про колір такої пряжі. У мене такий самий неоново-рожевий. Це, мабуть, мається на увазі пряжа така. Дуже сильно при пранні віддав колір. Водичка була в колір ниточки. Це дуже цінний коментар. Дякую, дівчатка, що ділитеся такими коментарями. Бо, можливо, хтось додумається в'язати його в жакарді чи в хеліксі, то щоб мали на увазі, що... А я б його компонувала, наприклад, з білим. Білий до всіх підходить кольорів. То мали на увазі, що він зафарбовується. Можна його взяти з сірим. Сірий колір не так видно буде, як воно зафарбовується, аби такий не світло, а такий сірокоричневий, я б сказала б. То в мене така є Lana Gold, зараз, дівчатка, 800. Ось такого кольору покажу вам. Гарно воно зміксується, як в'язати, наприклад, методом Helix. Дивіться, і навіть якщо зафарбується, воно не так... Буде видно оце все. А і ця Lana Gold 800 розпушується, і будуть шкарпетки ідеальні, гарні. Ця не дуже розпушується. Ну, все ж говорю, це в залежності, можливо, це від кольору. Не можу стверджувати, бо шкарпеток не в'язала, і пряжа для мене новенька. Так. Тож такий чек для чоловіка, щоб не спалитися. Антоніна Усанова, я не зрозуміла, до чого, бо два дні назад коментар прилетів. Це про той чек з Candy Yarn, що хоч окуляри одягай, але нічого не видно. Дівчатка, до речі, дійшла я повільно до цієї теми. Зараз прочитаю ще коментар і повернуся. Так, пише мені тут доця моя в коментарях, що їй сподобався. Зараз, де вона тут, де моя доця? Мабуть, я її прогортала. Юлія Чудок, в неї канал вона відкрила ще, як не в декреті була кулінарія в неї. Хто хоче, пройдіть, я залишу посилання під відео. В неї там нескладні рецепти є, дуже смачні кекси на майонезі, цезар. Ну... Так, трішки вона почала його вести, а тоді пішла в декретну відпустку і повністю займається моєю внучкою. Настуньки 2 роки, то якось не до каналу, але, можливо, когось зацікавить, пройдіть, підтримайте. Пише, який красивий колір рожевої ниточки. Я хотіла собі светр такого кольору. Ну, зв'яжу доці і чекаю фото. Фото вона прислала, будемо думати разом, бо там один джемпер... з товщої пряжі, або в 2 нитки його в'язати, то мені б не хотілося б його в'язати в 2 нитки, ущільнувати. Хотілося б в 1, там з косами пряжі теж багато піде. Пряжа не дешева, як для звичайної, вона дешевша від Alize, але. Так, скажемо, розповім про ціну і про пригоди, які сталися в мене з цієї пряжі. Я швиденько побігла замовляти цю пряжу. Замовила, мені говорять, що є 4 моточки, мені 4 моточки і потрібно було. Я говорю, що оплатити. Вона мені говорить, що давайте завтра, ми працюємо вже завтра. Переписка в мене була у... Ні, вона мені зателефонувала, ця жінка. Я так думаю, що власниця, бо дівчинка там є молоденька, дівчинка телефонує, а то, можливо, це вихідний був. Так, більше все це був вихідний, то якась, жіночка. І вона говорить, що я завтра вам зателефоную, є все, говорю, скиньте мені реквізити, я буду оплачувати зразу, щоб якусь копійку ще зекономити. Я оплатила зранку, відправила їй чек, бо з карти другого банку відправила їм смс-повідомлення. Вона, звичайно, смс-кою мені прислала, не в Viber, то я не могла їй назад нічого відповісти, ні написати. Просто відправила на цей... Не відправляла. Вона мені відправила...
звичайною смс-кою з комп'ютера, я так зрозумію, бо туди я не могла нічого відправити. Ну, думаю, ж побачать мій рахунок, в мене в телефоні зберігся чек, квитанція. Думаю, якщо потрібно буде, то скопіюю і перешлю. І тут тиша, я заходжу на сайт, дівчатка, я купувала її по 99, заходжу на сайт, а вона по 88 чи 89, ну, не столь важно, як то кажучи, 10 гривень на моточку, я думаю, зекономила. Ніхто мені ще не відповідав, я так розумію, що, мабуть, воно або пізно ввечері, чи після 12 міняються ціни в них, ну, чи самого ранку, бо з вечора я замовляла, і мені сказали, що ще в них завтра вони подивляться, завтра в них робочий день, але вона мені сказала, що точно 4 моточки є. І тут виходить, що я думаю, о, як гарно, ще зекономлю, буде мені на доставку, на ту половину оплатити доставки. І що ви думаєте? Ніхто нічого мені не відповів, бо куди ж я писала? Нікуди я не писала, я стала писати ще на сайті, там я написала, я оформила замовлення вже по нижчій ціні і написала їм, що хочу, як сказати, по цій ціні, по акційній ціні, то ніхто нічого мені не відповів і не передзванювали за той заказ. Видно, вони зрозуміли, що це я чи придублювала, чи як. Прийшла мені смс, що ваше замовлення відправлено. Ну, не знаю, що там воно, як, ще не прийшло, бо тільки вчора мені його ввечері відправили. То не знаю, ну, швидше за все, що я її купила по 99, ніяких мені знижок не було, бо ніхто нікуди грошей не повертав. Я так думаю, і в пакет з пряжею його не положать назад. Ну, щось мені так здається. Хоча, ви знаєте, були такі випадки, як приємно працювати з порядними продавцями. Я десь замовляла на якомусь сайті, от не пам'ятаю де, чи Голка, чи Нав'яжем інтернет-магазини. Я якось раніше там замовляла, коли мені потрібно було, мабуть, Нав'яжем, мабуть, там упаковками. Ну, щось не знаю, дівчатка, щось упаковками. І я якось переслала через карту оту комісію, ну, якось тоді ще ж тільки з'явилося цифровод 24, я переправила на 7 гривень більше. Я якось і не звернула уваги. Коли я відкрила посилку, мені було написано така розпечатка, що повертаємо ваші кошти, ви це комісію вашу. Мені 7 гривень прислали отак просто між пряжею, загорнуто в листочку з поясненнями, що це я переплатила. Не поклали, наприклад, 7 маркерів на ту суму. Маркери тоді по гривні були, чи по 50 копійок, оці пластмасові звичайні. Не поклали, а так якось про мене припідкувалися. Це приємно. Так от, ще в мене йде пряжа на один джемпер. Будемо в'язати ще щось. Колись будемо. Так, читаємо далі. Тетяна Колесніченко пише такий коментар. «Никакого риса. Возьмите самый примитивный теневой узор, и красота розового цвета сделает своє дело. Не грузите глаз, иначе цвет ниток выпадет в осадок. Ви самі все правильно сказали. Что чем?» Ну, не дивилась відео, не знаю, що я там говорила. «Просто полістайте тіньові узори удачі». Я відповідаю їй, що... А тут я саме в цей час, два дні назад, я так... усилено вже почала в'язати, пишу, що я вже почала в'язати рис. Виглядає гарно, думала, буде гірше. Потім я його стала роздивлятися, зробила ще помилку. Якби не помилка, я, може, ще б не звернула увагу. Я його розпустила, в мене вже було зв'язано сантиметрів 20. Я на такому натхненні. А тоді от у мене стала помилка, я дійшла ось сюди, розпустила його. Потім дивлюсь, ну тут у мене двійний рис, його тут теж не видно. Пішла я трішки відпарила оцей візерунок. Думаю, ну якось воно, ну, я розумію, що ця ниточка тонка, не так фактурно буде виглядати рис, як з товщої ниточки. Але дійсно, мені хотілося якогось простого, примітивного візерунку сюди, бо пряжа самодостатня по кольору. Звичайно, лицевої гладі не хотіла, бо з неї лицева гладь не ідеальна. І от я... І сюди, і туди, і ближче, і далі. І вже далеко поклала, одійшла, дивлюся. Ну, звісно, ну не видно щось таке, хто знайшов. І я тоді
Вже відповідаю. Все, риси немає, розпустила. Дякую за підказку. І тепер оце ж у мене, дівчата, дилема. Що робити, де шукати? Як його чим в'язати? Хочу сказати, що колір на очі складний. У мене зір вже не той. Дуже напрягаються очі. Хотілося щось таке простеньке б. Зрозуміло, що ниточка тоненька, то спиці не товсті будуть. Я в'язала рис з отакими кубічними. Мені ними зручно було в'язати. Хочу дати простір для... Тут же ж вовна пишуть, вона ж должна розпушитися по ідеї. Ну ось я в кінці відео ще ми з вами підпалимо. Мені цікаво. Ну, на дотик тут, мені кажеться, акрильчику більше, ніж 75. Чогось, як береш в руки супервощ, чи навіть ось оцю, ось германську, на ній і пушечок такий вже легенький видно. І це ж я ще не прала нічого, тільки з місця на місце посовувала. Після прання теж розпушується. Артісан в мене розпушився, навіть біленький той, після прання, без підмоту, без мохеру. А це щось, ну... Это мене терзають смутні сумніння, що це не настоящий, щось мені так здається. Тут мені і на дотик вона така, як акрилова. Дівчата, не рекомендую, по крайній мірі, цей колір. Я б уже не купила. Ну, тепер же ж замовила, бо дочка просить, то треба понав'язуємо, хай буде. Колір цей модний, бачу, багато дівчатка весняні куртки покупляли собі. Відійшла від теми. Знайшла отаку книжку. Брала в бібліотеці. І тут дуже багато таких тіньових візерунків. Ну, ой, візерунки, то він старий, ну, що залежить, ось подивіться, як тут, хіба оце видно тут, оце цей візерунок? Хіба ти тут розбереш, який він? Ну, стара радянська поліграфія. І помітила, що колір зразочка, і коли в'яжу зразочок, то гарно підходить колір зразочка світло-рожевий або блакитний чи фіолетовий, щоб на ньому було видно. Оцей мені сподобався, отакі листочки. Затуляю, дівчатка, ці схеми, бо так треба. Ось така. Ось так листочки. Ну, тут теж так сфотографовано, що, ну, ти поймеш, що тут не повністю рапор. Чотири листочки отаких вони йдуть. Це гарно теж виглядало. Ну, чогось я його бачу на зеленому, на жовтому, на блакитному. На цьому кольорі я чогось його не бачу. І оце думаю, що мені знайти, що мені зв'язати. Тут дуже багато. Це тут майже всі тіньові такі візерунки. Оцей заборчиком я в'язала багато, мені подобається. У мене джемпери були і з Lana Gold. Кофейна п'янка залишу, мені подобається під відео посилання. Ну, вже такий був, то хто знає, чого хочеться. І там пряжа товща, не така, як ця. Ой, дівчатка, а тепер оце в мене дилема. Ну, все одно, дякую вам, Тетяна, за підказку. Тепер я щось буду думати далі. Валюша, попробую ромбами за журом. Ну, ромбами не хотілося, в мене був джемпер з ромбами, в'язала я з Cotton Gold, ні, Gazelle Baby Organic Cotton, да. На її благополучно розпустила, там великі дірки, носить його, хто знає як, і я з неї перев'язала з тої пряжі другий свій джемпер, ну, ніяк не відзніму відео, не знаю, чи вже актуальне буде, то не хочеться. Ще коментар. Валентина Павлей. 9 годин назад написали. В'язка на шапочці гарна, але дуже дірява. Вона не гріє зовсім. Ну, я їй відповідаю, що... Зараз почитаємо. Що їй відповіла? Та відкривайся вже. Доброго дня, мені така дірява була потрібна, тепла є і не одна, зв'язала на демісезон, до роботи 5 хвилин, то не встигаю замерзнути. Ну, такий коментар, ну, мені подобається, я чогось собі таку в'язала, бо мені потрібна і ношу. Ну, все одно, дякую за коментар, за турботу, щоб гріла, мені така була потрібна. Є тепла, така в мене фіолетова, це на великий мороз, я її до шуби одягаю. А вчора бігала вже в такій біленькій. Мені ж, говорю, недалеко, можна і капюшон одягти.
Вікторія пише, ніякої паузи, я під твої бла-бла пів шкарпетки зв'язала. Це не шутки вам. З твоєю занятістю ти ще нормально в'яжеш. Сподобався білий джемперок, я б теж прибрала дірочки. Я теж розпочала дещо рожеве, хоча в тебе пряжа просто взрив кольору. Так, всі коментарі я вам прочитала, дякую за бла-бла. Я думаю започаткувати ще якусь таку рубрику. Будемо говорити, відповідати на коментарі. І говорити, ніби всі я вам прочитала. Прочитала. Такі, що стосуються в'язання. Ось такий за фіналю таким коментарієм Іринки нашої. Привіт, Валюша, так гарненько з тобою пов'язала, все супер. А те, що хочеш розпустити, то так головне, щоб ти його носила потім. А скільки разів розпускати, то неважливо. Моя така думка. Тобі ж, що... тобі ж його одягати. В'яжемо в задоволення. Це точно. От це такий ключовий коментар. Дякую за поради всім, але знаєте, як остаточне рішення за... за власником виробу, за автором, за виконавцем ідеї, то дуже дякую, звичайно, за коментарі, але ще я думаю і над білим, над тим, над ангоровим. Він такий тала вода, такий красивий колір. І над цим. Оце тепер у мене така дилема. Ну, поки що відкладаю цей, сьогодні дов'язую рукавчик-джемпер в светрі сина, щоб в мене вже було воно зв'язано. І на вихідних планую другу шкарпетку. Все. Поки, щоб в мене хоч на два процеси відпало, бо я розпроцесилась, а щось воно на місці. Все, дівчатка, на цьому закінчую відео. До скорих і нових зустрічей. З вами була Валентина. До побачення.